Добра новина із Карпатських гор. Перейшли ми Бескидський перевал та попали ми на польську територію із Закарпаття, із України. А це історичні русинські землі. Тут од віка жили лемки-русини, як їх потім назвуть науковці Бойки, Лемки, Гуцули, Верховинці. Все то є єдно русини. Слава Богу, що ця границя відкрила, най Бог надовго. Радуємося, що можемо вже свободно перейти із русинської землі Закарпаття на русинську землю на Польщі. Дай Бог, щоб у всіх містах була мир і благодать, порозуміння між Україною і Польщею, між Україною і Словакією, щоб ми у будущому добре ся мали і не мали ніяких проблем, коли перетинаємо ті границі, котріся поклали після війни. Їх ніколи тут не було. Тут було все обща, благодатна, мирна русинська земля, де жили, живуть і віримо, і будуть жити подкарпатські русини. Туйка жителі і громадяни України, там громадяни Польщі, там громадяни Словакії, але ми всі єдно русини, Божий народ. Христос воскрес, воістину воскрес. Красна новина із Карпат. Нам дана можливість перейти Бескидський перевал із Закарпаття, з України перейти на Польщу, на Лемковину, там, де іздавна живуть наші браття лемки-русини. І з нашого боку Закарпаття, і там, і з того боку, один древній карпато-русинський народ. А Духнович той ходив, той пройшло дитинство Духновичово, коли він писав: «Я русин був, єсть і буду, я родився русином, чесний род свій не забуду, останусь його сином. Я родився під Бескидом, первий воздух руський сав, я кормився руським хлібом, русин мене колисав. Я русин був, єсть і буду, я родився русином, чесний род свій не забуду, останусь його сином». І з того часу всі слова Духновича стали як кредо русинов, як національне кредо, як ото, що держить нас на всі часи і до скончання віка. Бо ми були русини, єсме нині русини, і віримо, і будемо завтра, і післязавтра, і до скончання віка русини, аби на страшному суді пак русинським голосом обратитися к Господу Богу, а Бог нам отвітить по-русинськи. Так віримо, і так буде. Христос воскрес,
воістину воскрес.